Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд знижок в магазині АТБ. До Святого Миколая обіцяють аж мінус 50%. Це дуже круто. І проходитиметься акція з 29.12 до 6.12, тобто до самого свята. І так почнемо, звичайно, з наборів. На такий набор з Миколайчиком. Зі Святим Миколаєм 67,90, знижка 40%. І такий ще гарний набір є, знижка 32%, 52,90. Теж хороша ціна, набір M&M's. Велика шоколадка Мілка, 276 грам, раніше було 300, зараз хороша знижка, мінус 40%, ціна 85 гривень. Бачите, якась є 300 грамів, що залишилась. Це, мабуть, звичайно, молочна, а якась 276. Напевно, з нугою. І ще є такі брауні. Шоколадне-шоколадне. Дуже вабить, але ні. Цей шоколад трошки пластилиновий і є вмістом пальмового масла, тому я би не радила. Далі ще є набір з хорошою знижкою 40% за 80 гривень. Взагалі хороші ціни на набори. В інших магазинах там за сотні ціна. Тому раджу звернути увагу на знижки в АТБ в ці дні. Бісквіт Барні 9 гривень 38%. Kinder Joy це 35%. Всі топові знижки на першій сторінці. Поїхали далі. Також йдуть набори. Знижки 25-30%. Оцей прикольний з каміном. 25. Дід Мороз шоколадний 25. Набір фігурний 110 гривень. Це ще зі знижкою. Так, 160. Що тут наворіш? Фігурний шоколад з кремовою начинкою. Орео. Ну, шоколадка Мілка з білим шоколадом 31% знижка. M&M вже з арахісом. Не люблю, люблю шоколад з шоколадом. 35% знижка хороша. Це батончики від своєї лінії, від АТБ. Аж 45% знижка, але там теж є пальмове масло, тому не раджу. Орео теж не найкращим складом. 35% знижка. Желешки Мішка, люблю такі, 35% знижка, але вони досить коварні для шлунку, бувають. Шоколадки пластилинові, так я їх називаю, вони дуже дешеві, завжди продаються там щось 19-22, тому не ведіться. Це теж шоколад низької якості, 35%. Міленіум, теж пластилін з пальмовим. Привіт! Так, сухі сніданки, ну, теж сумнівної якості, але з хорошою знижкою 37-36%. Чіпси яблучні, люблю, обожнюю, 40% знижка. Це суперфуд, можна брати. Під кіно, ввечері або в поїздку, супер. Ще одна Мілка з горішками, 35% знижка. Суміш горіхів Кіц. Ну таке, 40% знижка, слайси курячі сушені, 36% знижка за 30 грам. Хвилясті чіпси, 35 гривень, інколи можна, якщо з олією правильною, з подсолнечною, а не з пальмовою. Оце протеїнові батончики, кріспі, до речі, такі ще не пробувала, ну, стараюся не зловживати, тому що там є цукор. А так, в принципі, склад там непоганий. А і ця дорожча. Знижки на них по 30%. Цей кокосовий прямо баунті з протеїном. А цей треба спробувати. Ну, теж стараюся не вживати десь в поїздку, десь, де треба перекусити, отримати корисну енергію, тоді да. А так, в повсякденному житті також не раджу, бо там цукор і ще інші складники небажані. Фігурні вироби, палички солодкі, обожнюю, 30% знижка 16,90, але
точно не кожного дня і не кожного тижня, бо там цукор, цукор, цукор. Але склад хороший. Зазвичай фісташки мінус 40%, 73 гривні за 150 грам. Кава, на жаль, без кофеїнової немає. Кава зі знижкою від 25 до 41% знижка. Є в зернах, є мелена, є гранульована, але без кофеїну, на жаль, немає на знижках на цей раз. Зато на чаї хороші знижки, на ці чаї ароматизовані, взагалі на всі ці чаї мінус 41% знижка. Оце я обожнюю, натуральний, без парників, без домішок. Там імбір, лімонграс, такий якраз зимовий чайок, супер, взяла 3. Теж бризки шампанського 41%, 45 гривень за 80 грам, він заварний, але, на жаль, з купою ароматизаторів. Це щось кукурудзяні з сиром, це якась хімія з глютаматом 100%, желе 30% знижка, непогано там колагенчик може бути, але дивіться, щоб барвник був натуральний. Попкорн зразу ні, пальмове масло 100%, 30% знижка, тому що це, ну, своя лінія і ціна 14 гривень за 100 грам, якби, говорить сама за себе. Далі їдемо, соки, напої, мають знижку до 41%. О, це класна штучка. Пюрешки з яблуком, маракуйя, апельсином, 25% знижка, 23,50 за 120 грам. Хороша ціна. Фрагаліна безалкогольна. Це винний напій, 40% знижка, але там теж штучні барвники та ароматизатори. Напії, соки не дуже хорошої якості. Там маленький вміст реального соку. Все інше розбовкано. Ну, це приємний напій. В принципі, ціна 10-12 гривень нормально. Дитяче пюре 30%. Пюрешки в такому виді. Сок чудо-чадо 8 гривень. Загалом знижки до 35%. О, і равлик Боб. Теж люблю його, але він дорогущий зараза. За 120 грамів 19,90. Відмінна ціна, я купувала дорожче. І за 90 грам 16,70. Класно, я оці раджу. 120 грам можна брати замість варенька до чаю. Теж дуже добре. Ковбасні вироби. Це взагалі перероблене м'ясо. Не рекомендується вживати для будь-якого кишківника. Ну, хто любить, знижки до мінус 35%. Наги, це заморожені, ще це взагалі мінус 40%. О, сир непонятної фірми, сертоп. Не раджу, але ці дитячі сирочки можна. І ціна в них 10,40, правда, вони такі маленькі, за 90 грам. Там може бути цукор, але в цілому від Яготинського якість непогана. Беру. Тістечку знову від Мілка, ну ви знаєте. Цукор, пальмове масло, барвники, ароматизатори і так далі. Тістечка, всі горішки, тортики, це все знижка до мінус 33%, там це пальмове масло. В кращому випадку маргарин, що теж не є добре для вашого шлунку. Батончики, сирники, оце хороше морожене, великий стаканчик, хрещатик до мінус 40%, 15,80 коштує, це добре, можна брати, це ні, пальмове масло, ароматизатори, цукор. Це морозиво, мушкетер, здається, теж хорошого складу, там, в принципі, вода, молоко. І, наскільки я пам'ятаю, склад у нього непоганий, 40% знижка хороша, коштує аж 200 гривень за кілограм, зараз 120. Із промтоварів у нас ось такий асортимент. Ну, тут же на ваш смак та гаманець, як то кажуть. Пуп з бананів. Це дуже комедно. Знижка 40% за 100 гривень.
такого пупса в банане. Динозавры. Знижка 43% и 170 гривень за штучку. Ну так, не бюджетно. О, набір для розпису за номерами. Теж прикольно, розвиває моторику дорослим і дітям. Та творче полушарія мозгу, що непогано. Конструктор 255 гривень, 36% знижка. Теж класна штука. Різні дитячі набори, брелочки. Загалом знижка до 44%, що я бачила. Для різного віку тут є і пазли, і конструктори, бачите, і дитячі книжки. І не дитячі, як бачите. Ну, загалом знижка 40%. Це був весь огляд на сьогодні. Користуйтесь знижками. Всім, кому було цікаво, корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!